Якщо можна, будь ласка, охарактеризуйте, яка ситуація нині на вашій ділянці фронту. Ну, в Авдіївці ситуація складна, вона протягом всієї повномасштабки вона складна. Авдіївка всі 9 років на лінії фронту, відповідно, нам не звикати до війни, і повномасштабка у нас давно, так би мовити. Тому ситуація важка, надзвичайно важка, навіть можна так сказати. Єдине, завдяки героїзму сил оборони та важкій праці, вона контрольована. І всі спроби ворога захопити чи оточити Авдіївку залишаються невдалими. З початком української контрнаступальної операції чи змінився характер бойових дій ворога? Наступальні дії Збройних сил, наскільки я знаю, відбуваються під Бахмутом, на півдні, на нашій ділянці ніяких наступальних дій немає. Ми знаходимося в обороні, в глухій обороні, в важкій обороні, і дії ворога на нашій ділянці не змінюються. Він як наступав в лобові атаки, як робив спроби обійти місто з півночі і півдня, так це і робить. Як обстрілював всі позиції і саме місто зі всіх видів озброєння, включаючи авіацію і бережуючи бомби, так і це і робить. Тобто тактика там малих груп, вона тут діє вже давно, тобто масові атаки або м'ясні там застосуванням до 300 бійців і до 30 одиниць техніки, вони тут такі дії ворога, вони тут постійні. Може бути нічна атака піхоти, тобто ці характер дій сильно не зміниться, тому що він був тут завжди такий, от такий був. З приводу авіації, ви зазначили, що вони активно її використовують. Ну і ми, в принципі, також бачимо, що наші воїни інколи збивають ось ці їхні алігатори К-52. А чому складається, або як складається ситуація на фронті, що вони готові йти в ва-банк, використовувати свою авіацію? Це вони намагаються компенсувати втрати в артилерії? Ну, дивіться, вони застосовують і застосовували авіацію відразу, тобто це не означає, що тепер вони пішли в ва-банк. Я б не вживав би таке слово ва-банк, тому що авіація і ракетні удари ворог застосовував відразу від початку повномасштабної війни. І більшість українців 24 лютого якраз покинулись від завдання масового ракетного удару по Україні. Тому я б не сказав, що москалі пішли в якийсь там ва-банк. Вони ні в який ва-банк не йдуть. Вони планомірно намагаються знищити Україну, планомірно намагаються знищити українську націю. І відповідно вони застосовують всі наявні у них засоби. В тому числі авіацію, в тому числі згадувані вами гелікоптери. Єдине, що вас би виправив, наші сили оборони, на щастя, не інколи, а достатньо часто збивають цю достатньо потужну техніку, в тому числі і гелікоптери, і авіація, бо авіація і гелікоптери все-таки це високий рівень у них, і відповідно збити один навіть такий гелікоптер – це велика праця і високий героїзм. Тому я би сказав, що наші сили опору дуже навіть і часто збивають такі засоби ворога. Пане Максиме, як ви вважаєте, коли ми отримаємо F-16, чи можна буде говорити про, як мінімум, досягнення паритету? Ну, я думаю, ми певний паритет таку маємо завдяки нашим ППО, завдяки сучасним ПЗРК, то, в принципі, ми деякі намагаємося цей паритет відновити в повітрі. Але це більше до бійців, які займаються ППО, які займаються авіацією. Щодо особистої думки, щодо F-16, звичайно, це буде велика допомога, звичайно, це буде великий бонус і великий плюс в наших наступальних і оборонних операціях.
У Міністерстві оборони України заявили, що окупаційна російська армія вже втратила на фронтах перевагу в артилерії. Цього вдалося досягти завдяки більш широкому використанню силами оборони нашої держави саме артилерії 155-го калібру. І, за словами заступника глави оборонного відомства Володимира Гаврилова, кожні 100 стволів 155-го калібру – це те ж саме, що 300-400 стволів 152-го калібру, які використовують окупанти. А чи доречне таке порівняння? Я думаю, доречне, тому що, ви знаєте, дуже ситуація важка була з АВТОю. Приблизно було 1 до 50, здається, така кількість на один наш постріл, вони робили 50. І ви знаєте, дуже, особливо на нашому напрямку, було відчутно, коли зайшли перші в Україну три сімерки, пам'ятаєте, ця АВТА американська. Як би там не було, декілька цих гармат, вони робили свою справу і змінювали ситуацію на окремих ділянках фронту. Тому я вважаю, що сучасна арта, вона дійсно варта уваги. І, в принципі, єдине, що в москалів теж є сучасні САУ, що сучасна МСТА, вони її удосконалюють, вони удосконалюють свою арту теж, вони вчаться так само на помилках своїх. І, відповідно, якщо на початку війни таке порівняння, я вважав би доречне, 100 до 300, можливо, так, то зараз, коли Кацапьо активно удосконалює свою арту і свої там дрони, так само вони не сидять на місці, вони удосконалюються, то зараз, можливо, там десь таки є, але, можливо, трошки один там до 200 стволів, скажімо так. Але дійсно якісна арта 155-го калібру, вона здатна змінювати хід подій на локальних фронтах і на фронті загалом. А як безпосередньо у окупантів із ситуації з екіпіровкою? Ви знаєте, мене не цікавить, в якому лайні вони вдіті, чи яке лайно вони їдять. Наша задача з них самих зробити лайно. Тому я не можу вам сказати достовірно, як в них там з екіпіровкою. Те, що ви бачите от, по ютубах, по якихось там телеграм-каналах, те і є. Ну, так можу сказати. А хто зараз, зокрема, намагається наступати на Авдіївському напрямку? Чому запитую? Бо ми пам'ятаємо Бахмут, так, і історію з вагнерівцями. Зараз вагнерівці вийшли, зайшли регулярні війська, але ситуація для окупантів там тільки погіршилася. Як на Авдіївському напрямку? Частково почув ваше запитання. На нашому напрямку підрозділи, в принципі, від різного калібру, від різного штибу. Були тут також зовсім небагато підрозділів типу «Шторм-АЗ», були тут різного роду регулярні війська Російської Федерації, але в більшості тут, біля Авдіївки, це зрадники, сепаратисти і так звані армії ДНР, ЛНР, тобто їх тут хватає. Вони намагаються нашу ділянку засипати з українськими зрадниками, які зрадили Україну і перейшли на сторону ворога. І навіть ті міста, які вони там захоплювали, Волноваха, захопили зараз тимчасово окуповані, буквально за декілька днів, коли вони захоплюють міста, через декілька днів ці жителі, які там зрадили Україну і вступили в лави росіян, вже були в нас навіть тут на позиціях і намагалися там наступати і штурмувати. Тому наша ділянка фронту, вона більш характерна наявністю, крім регулярних військ росіянців, є ще дуже сильно насичена саме місцевим населенням, яке зрадило Україну і перейшло на сторону ворога.